Богданна Корнійчук з Ланівців здійснила дитячу мрію та стала дільничною офіцеркою. 22-річна дівчина працює в 2-му поліцейському відділенні. Розповідає, професію обрала одразу, як і напрямок роботи. Я не люблю сидіти на місці, не люблю кабінетну роботу. Я обожнюю спілкуватися з населенням, по мірі можливості вирішувати їхні питання, допомагати їм. Дівчина каже, найчастіше в роботі стикається з домашніми сварками, конфліктами між сусідами та дрібними крадіжками. Також разом з колективом відвідують самотніх пенсіонерів у Лановецькому терцентрі. Їм не тільки привозять продукти, а й розповідають, як уникнути шахрайства та вислуховують проблеми людей. Надають інформацію для одиноких престарілих громадян про їхню поведінку, які можуть бути нюанси виникати в їхньому житті, пов'язані з шахрайством та з дискримінацією людей. Співпрацюють дільничні офіцери із органами місцевого самоврядування, каже секретарка Лановецької міської ради Вікторія Хом'як. Лановецька міська рада тісно співпрацює із дільничними офіцерами Лановецького відділення поліції, адже саме від їхньої професійної роботи залежить добробут та спокій наших громадян. В основному це громадський порядок, його забезпечення та благоустрій населених пунктів. Богданна Корнійчук розповідає, найвища нагорода в роботі – це людська вдячність, адже працюють задля їхньої безпеки.